Він – людина, яка знає. Знає надто багато. Надто багато того, що намагаються приховати. Того, що нам знати не належить. Про що нам не хочуть розповідати. А він розповість. Тому що він – інсайдер. Беркут розганяв Майдан. Ми не боїмося смерті заради свободи. Після цього розігнали сам Беркут. Так сказав міністр Аваков. А потім і суд. Аж ось минув цілий рік. Я прийшла на вас виклик, що в автомобілі знаходяться люди в алкогольному сп'янінні. В центрі Києва двоє п'яних у машині. Нова поліція намагається їх затримати. Молоді люди, документи, будь ласка, придивіть. А їм натякають, ми ж колеги. Та не свої. А тепер увага, де служать ці бритоголові молодики? Що ж командир роти? З вами колега сидить? Так. Ви однослуживці, де служите? Є. Ось так. Дві правди, два світи. Нове проти старого. І одвічно, хто переможе? Все тече, все змінюється. Була звична міліція, стала нова поліція. Ось вона, наша надія. Чесні та непідкупні поліцейські. У формі з голочки і темних окулярах. З них починається нова міліцейська історія. Втім, чим же вона продовжується? Що насправді змінилося у правоохоронних органах, окрім форми нової поліції? Сьогодні в «Інсайдери» ми скинемо усі глянцеві обгортки. Його форма співробітника ДАІ вже почала припадати пилюкою. На даний момент форма моя знаходиться в шкафу на тремпелі. І що-то мені кажеться, що я його більше не одягну. Із важким серцем він проходить повз машини, на одній з яких, можливо, колись ніс чергування. Не можу сісти за руль даного автомобіля, не можу одягти форму, хоча от маю удостовірення. Він показує своє посвідчення. Діючий працівник міліції от до 11 місяця 15-го року. Хоча нині не працює, його разом із колегами вивели за штат після історії, що прогриміла на всю країну. Миколаївщина, пост ДАІ у Коблево. Щоб проїхати повз нього, водіям вантажівок доводиться брати участь у практично цирковому номері. Спритність рук і жодного шахрайства. Інспектор діє, наче фокусник Копперфільд. Лише секунда і гроші у кишені. Ось одна машина. Друга, третя. Більше 20 хабарів за 2 години. Стільки нарахував активіст дорожнього контролю. Копперфілд, карманчик і є. Схоже, механізм добре відпрацьований. Водії, що везуть вантажі з Ільичівського порту, зупиняються без зайвих запитань і здають гроші. А це Дніпропетровщина. На посту ДАІ традиційно ловлять на радар. Поки реформи семимильними кроками крокують країною, тут на трасі працюють, як і багато років до цього. Ось працівник Державтоінспекції хитро прикриває руки папкою і, увага, бере хабар. Це відео теж зняли активісти дорожнього контролю. Ось така купюр, красавчики мої. А ось і автор ролика Олександр. Нам удалось в течение очень короткого времени, это порядка получаса, мы зафиксировали несколько взяток. Лише за півгодини він зафіксував 4 хабара. Как останавливается водитель, как водитель подходит к инспектору ГАИ, как проходит процесс вот этого вымогательства и как он отчитывает на месте так называемый штраф. Ну а потім, звісно, вирішив поцікавитися у даїшників про дивні штрафи просто на місці. Добрий день. Пошел. Да, зачем, ребята, вы берете деньги? Зачем? Какие деньги? Зачем вы берете? Скажите, право. Вам не стыдно, честно? Він звісно, говорить, що хабарів не брав і взагалі тут ні до чого. Мені просто цікаво, на чому ми зараз розмовляємо? А взятка, яку ви брали? Ну, так і так, ну, будь... яку взятку? Ну, чітко видно, говорю, чітко. О, яку взятку ви розмовляєте? Але факти – річ уперта. Кількох дніпропетровських інспекторів таки звільнили. Інспектори дійсно ушли, все, їх убрали зі служби, причому їх убрали по статті за корупцію. А ось на Миколаївщині після скандалу в Коблево міністр внутрішніх справ взагалі рубанув з плеча. Мені надоело смотреть в бесстыжие глаза гаишников, которые берут деньги. И влаштував показову порку. Я больше не хочу этого позора. Мы приняли решение подписать соответствующий указ. Приказ. С сегодняшнего дня весь состав УГАИ выведен за штат и освобожден от должностей.
Миколаївські даїшники у перші секунди настільки розгублені, що навіть аплодують. Все спокійно, все хорошо. Все хорошо. Все по закону, все правильно роблять. Здається, слова міністра їх просто шокували. А знаєте чому? Ви ж не подумайте, що інспектора, наскільки наглі і наскільки вони, ну, це ж треба мати страх, просто елементарний, так працювати, так все поставити на конвейер. Все це ж ісходить оттуда. Ще ні одна риба не згнила з хвоста. Вони були дуже впевнені, що їх ніколи не покарають. Хто дає команду даїшникам збирати гроші з водіїв? Хто їх покриває? Наш інсайдер знає все. І сьогодні все розкаже. Адже побори на дорозі – це не просто жадібність рядових інспекторів. Це цілий організований процес, налагоджений за усіма правилами психології. Виявляється, це справжнє ціле мистецтво. Згадати все, хіба це складно, коли кожен рух відточений до дрібниць? Останавливаю, да. Підхожу. Представляюсь, там, товариш водитель, такой-то, такой-то. Ви нарушили то-то-то. Зараз він у деталях розкриє всю науку інспектора ДАІ. Як правило, є така категорія водителей, які знають, що вони вже нарушили, і вложать уже сюди денежне средство. Скільки водій зазвичай кладе грошей, він теж розповість. Да. Сотка, сколько обычно. Я вижу сумму, и я стараюсь с документов их взять. Увага! Зараз він уперше продемонструє унікальне мистецтво, яким досконало володіють інспектори ДАІ. Ну, примерно вот таким. Да. Отдаю там. Будьте аккуратні, щасливого пути. Отже, спритність рук і ніякого шахрайства. Але ось так одразу давати гроші погоджуються на всі водії. На цей випадок у даїшників теж є свої прийоми. Як-то в ході розмови об'яснити йому, що штраф, зачем такий великий платити? Самі інспектора виступають, як, знаєте, хороший поліцейський. Ага. В нашому випадку міліцейський. Да? Ага. Зачем штраф може? І таким образом сам інспектор наталкивати водителя, щоб той дав йому денежне средство. Тут у всьому своя специфіка. Треба знати, скільки з кого взяти. Це вже смотриться по машині, по водителю. І вміти визначити максимальну суму. До тисячі. Але якщо п'яний за кермом, то інші розцінки. Ну, ми всі розуміємо, все ж люди знають, який штраф за п'янку. 3600, да? Все залежить від інспектора. От інспектора, да. Є такі, я знаю, случаї, за 500 виїжджали люди. Ось така непосильна праця. Іноді по 16 годин. Здавалося б, рабські умови, але бажаючих було хоч греблю гати. У вас має бути чоловік, який вхож в кабінети того чоловіка, який може вас устроїти на роботу. Може за вас, як би сказати, заказати слово і замовити словечко. А разом із слівцем і занести вступну суму. За період 2012 год було 3000 доларів. Приблизно за такі гроші можна здобути ступінь бакалавра в Києво-Могилянській академії. Які ж переваги давала посада даїшника? Знаєте, така розпространена у нас фраза є. На государство, а теперь можно поработать и на себя, понимаете? За день сколько можно заработать? На себя. Приблизительно. Все, что... 1000 гривен. Коблевский пост, хороший сезон, зарабатывают там 40 тысяч гривен. Это для государства или это уже? Для непонятно кого. Виявляється, разовый куш міг доходити до 5000 гривень. То есть, вы представляете, я останавливаю водителя, выявляю у него этот недочет. То, что... Кодам, да? Ну да, номер кузова не совпадает, или поддельный техпаспорт, да, знаешь, есть варианты. И представляете, если и человек понимает, если машина сейчас поставится на штрафплощадку и оформится определенные бумаги, все, он теряет машину. Але чому ж Віктор Трофіменко вирішив убити курку, яка несла золоті яйця, тобто піти на конфлікти з начальством? У мене так сложилось, я попав в ДТП при исполнении служебных обязанностей. У мене був длительний процес восстановления. І то есть... Я не давав цих грошей, і я став неугодним. Віктору призначили атестацію на відповідність займаній посаді. І зробили так просто, що я ту атестацію не пройшов. Але тепер він сподівається потрапити до нової патрульної служби, так би мовити, покаявшись у всіх гріхах.